Володимир Слабун з родиною приїхав на фестиваль вперше. Скористалися власним транспортом, щоб дістатися місця події. Говорить, в планах позапускати «Змія». Велика організація поліції, звичайно, велика. Велике досягнення те, що культурно тут все облаштовано, все по-людськи гідно. І хочемо побачити античну культуру, співучість українського народу, діточок, розваги козацькі. Вже вдруге на фестивалі Олександра Бібік. Одноденною поїздкою від туристичної фірми змогла дістатися Трихат. Говорить, сьогодні навчилася запускати «Змія», і це чудова згадка від фестивалю. Перша я була 2018-му, мені дуже сподобалось. Я вирішила приїхати сюди, щоб покращити спогади. Я дуже рада. Побачили майстер-класи, чудові красиві змії, кайт-фест. Вперше пустила змія. Фестиваль повітряних зміїв «Ультрафест Трихати» вже вп'яте збирає гостей з України та інших країн на території села Трихати. Голова Ольшанської об'єднаної територіальної громади Тетяна Щербина говорить, цього року виділили 150 тисяч гривень на благоустрій території у 20 гектарів. Два тижні ми працювали на цій території. Благоустрій території – це було на наших плечах, облаштування туалетних приміщень, вивіз сміття, забезпечення технічною водою. Коли з'явилася інформація, що даний фестиваль мав забрати з нашої території і перенести в іншу громаду, тому люди сколихнулися і ми почали відстоювати дане дійство на нашій території. Дійсно, це п'ятий ювілейний фестиваль. У нас є підписи, листи, звернення до всіх високопосадовців для того, щоб залишити цей фестиваль у нас. Головний режисер фестивалю Андрій Нерода говорить, планують розважити до 20 тисяч відпочивальників. Подбали про їх безпеку, огородили територію зі зміями. На фестивалі чергують швидка, поліція та рятувальники. Він огорожений повністю, тобто безпечний. В нього є грузи, які потрібні, які кранами встановлювали, і величезна територія. Ми набрали великий бал від Українського культурного фонду, прийняли участь, виграли грант. І на сьогоднішній день з 500 балів ми набрали 439. Саме тому отримали допомогу гранту від Українського культурного фонду та Державного агентства розвитку туризму. Ми єдині в Україні, які внесені ще в міжнародні календарі, внесені всеукраїнські календарі до 30-річчя незалежності. І ми єдині, де в небо піднімаються кайти-гіганти. Ювілейний п'ятий фестиваль зібрав 8 команд кайтерів з України та міжнародні з Шотландії, Естонії і Туреччини. Експертка з кайтів Анна Компанієць говорить, вдалося владнати все з документами та об'єднати спортсменів у велику родину – у Федерацію повітряних зміїв. У нас представлена Хмельницька область, Дніпропетровська область, Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська область. Нас дуже багато і ми створили. Тобто ми сказали перше своє велике слово на тому річному фестивалі, що ми хочемо створити і ми створюємо Федерацію повітряних зміїв. А у цьому році ми спромоглися, ми нарешті її зареєстрували. Космонавт, кит та дуже щасливий ведмідь. Найбільші кайти сьогодні представляють команда Шотландії Ендрю і Кетлін. В Україні вперше. Дизайн зміїв створювали самостійно, а от виготовленням займалася команда професіоналів з Нової Зеландії. Його кайти сьогодні пересували навіть бетонні блоки. Ми дуже щасливі бути тут в Україні. До ковіду запускав змію кожні вихідні. Зараз не так багато. Робота дуже важка. Я коли сюди прийшов, в мене було багато сумок. Ми запускали вгору і постійно боролися з мотузками. Інколи залишаються сліди на руках. Треба бути дуже сильним, смикати за мотузки, щоб вони не падали. Другий день фестивалю буде 22 серпня. Наступного року для проведення виділено від обласного бюджету 1 мільйон гривень, сказав голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.